Автор переможного голу ворота Донецького Шахтаря в Кубку України та забитого м'яча ФК Львів у чемпіонаті України Денис Попов отримав спеціальний приз найкращого гравця за звітний листопад. Перед початком матчу 17-го туру української прем'єр-ліги «Динамо» з «Зорею» нагороду центральному захисникові вручила директорка із комунікації компанії «Фаворит Спорт» пані Катерина Машевська. Нагадаємо, лауреат номінації визначається шляхом референдуму серед уболівальників, що проводиться за ініціативою офіційного партнера футбольного клубу «Динамо Київ» компанії «Фаворит Спорт». Опитування відбувається на клубному сайті, офіційних сторінках клубу в Instagram та Facebook, а також у телеграм-каналі «Білосиніх». Таким чином пересічні вболівальники, а цього разу це було понад 3 тисячі дописувачів, не залишаються осторонь життя столичного клубу і своїми голосами через інтерактив впливають на його кадрову політику. До слова, Денис Попов спеціальний приз отримав уперше. Я вважаю, що Денис чудовий гравець. Він молодий і йому ще багато чого належить навчитись. Проте вже зараз зрозуміло, що він грає дуже добре. Попов справді заслужив цю нагороду, адже забив дуже важливі голи. Я бажаю йому усього найкращого. Від його успіху залежить і успіх команди. І я щасливий від того, що Денис здобув цей приз. Сподіваюсь, він допоможе нам виграти багато матчів, бо вже зараз зрозуміло, що він буде в основі «Динамо» дуже довгий час. And as I said, he's a very, very good player. He's really young, and I think he will be playing for the first team for a long time.